Уже п'ятий тиждень поспіль в Одеській області спостерігається стабільна ситуація з пандемією. Минулої доби в регіоні зареєстрували 404 випадки коронавірусу, помер 21 житель регіону, а ось одужали 2249 пацієнтів. В Одеській області заповнені 33% ковідних ліжок, але у той самий час вільних місць у реанімації немає. Директор обласного департаменту охорони здоров'я зазначила, що на ці місця є черга. В регіоні також триває вакцинація. Минулої доби першу дозу отримали понад 2,5 тисячі осіб. Завершили курс імунізації 4392 особи. Крім цього, в обласному департаменті охорони здоров'я також зазначили, що тепер люди з тяжкими супутніми хворобами, такими як ВІЛ, СНІД чи онкологія, можуть отримати додаткову дозу препарату. Вчора Міністерством охорони здоров'я був підписаний наказ, який схвалить позицію Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики та дозволить вводити додаткову дозу вакцинації від COVID-19. Хочу відразу наголосити, що мова йде саме про додаткову дозу, а не бустерну. Додаткова доза – це доза, яка вводиться з метою досягнення кращого захисту осіб із тяжкими супутніми захворюваннями ВІЛ, інфекцією, онкологією, після трансплантації тощо. Адже імунна система цих людей могла не сформувати належний захист. Зазначу, що наразі в Одеській області вакцинована третина населення, переважна більшість якої – люди віком 18-20 років. А ось серед дорослого населення вакцинація не користується такою популярністю.